Один із найпопулярніших вишів, куди щороку вступають тисячі випускників з усієї України – Київський політех. Він вважається одним із найкращих в Україні і регулярно потрапляє в європейські рейтинги. Але мало хто знає, що окрім престижу, КПІ може похвалитись унікальною лабораторією, аналогів якої немає в країні. Тут студенти власноруч розробляють справжні космічні супутники. Один із них зараз знаходиться на орбіті, і це єдиний український апарат у космосі. Цьогоріч уряд вирішив кардинально змінити ситуацію і повернути Україні космос. Як ми плануємо підкорювати Всесвіт і яку роль в цьому зіграє сам Ілон Маск, розкаже наша Анна Філь. Серпень 2011-го українсько-російська ракета «Дніпро» виводить на орбіту український супутник «Січ-2». Він пропрацював півтора року і перестав виходити на зв'язок. Після цього Україна змогла запустити в космос лише один супутник. Далі майже 10 років тиші. І лише ось тепер перша спроба перервати космічну паузу. І наразі більшість ресурсів – це є іноземні. Але завдяки ініціативі президента вже у кінці цього року, у грудні 2021 року, буде запущений «Січ-2.1». Січ-2.1.30, який буде наразі єдиним супутником України. Ось цей супутник Січ-2.30 на 90% готовий, проходить випробування. Апарат змайстрували в конструкторському бюро «Південне» в Дніпрі. Це будуть очі України в космосі. Супутник робитиме знімки Землі. Костянтин Білоусов – його головний конструктор. Чоловік понад 20 років присвятив космосу. Я родився і виріс в місті Дніпрі, в Дніпропетровську в то время. Это ее есть неофициальное название «Космическая столица Украины». До початку 90-х Дніпро було закритим містом. Сюди навіть не впускали іноземців. На тоді ще секретному заводі «Південмаш» виготовляли бойові ракети, а згодом – космічну техніку. Саме в Дніпрі з'явилися легендарні «Зеніти», які навіть через 40 років сам Ілон Маск назвав чи не найкращими у світі. Улюблена ракета? Крім тих, що я зробив? Так. «Зеніти» – мабуть, найкращі ракети після моїх. Тепер саме SpaceX Ілона Маска доставить на орбіту новий український супутник. Власні ракети-носії наша держава вже понад 20 років не виготовляє. А «Південмаш» останнє десятиліття взагалі працює у збиток. У кращі часи на підприємстві працювало 62 тисячі робітників. Зараз у 10-ро менше. І ті виходять на роботу лише один день на тиждень. Космические программы, которые были приняты за годы независимости, ни одна из них не была финансирована даже на 30%. Соответственно, многие проекты начинались, доходили до какой-то степени реализации, и дальше или они в принципе не были реализованы, или они теряли свою актуальность. Поки державі було не до космосу, його підкорювали підприємці. Ось цей завод, сусід «Південмашу», теж у Дніпрі, підрозділ американської компанії, а його власник – український Ілон Маск Максим Поляков. 2017-го бізнесмен вирішив достукатися до небес, викупив збиткове підприємство у США і почав будувати ракети. Деталі і двигуни до них розробляють українські інженери. Це лунний модуль на 250 кілограм. Двигатель на 2 тонни, двигатель на 3 тонни і двигатель на 75 тонн. Вони стануть частиною ракети, яка за 2 роки доставить вантажі НАСА на місяць. Її фішка – економія. Передусім за рахунок 3D-принтерів. Благодаря 3D-технологіям деталь висить в 2-3 рази менше. Вона состоїть не з 150 деталей, а з 8 деталей. Чим більше цикл производства тремінний, тим більше приймають участь сотрудників в цьому, тим дорожче вона становиться. А отже, дешевшим стане і сам політ ракети. Ідея в тому, щоб совместно з державними підприємствами досягти общої цілі, повернути Україні от статус космічного держави. Та виявляється, піднебесні перспективи України куються не тільки на промислових гігантах, а й в студентських аудиторіях. Космос ближчий, ніж здається. Ось тут, у Київському політеху, звичайні студенти майструють справжні космічні супутники. Один із них просто зараз пролітатиме над нами, і ми зможемо із ним зв'язатися. На даху одного з корпусів університету – антенний комплекс, який приймає сигнали з супутника «Політан-1». Прийшов сигнал, ось ми отримали дані з супутника.
Над Києвом супутник пролітає лише за кілька хвилин. Сигнали з космосу приймає колишній КПІшник Назар. Він один із тих, хто збирав цей космічний апарат із найпростіших радіодеталей. Завважки дивотехніки трохи більше, ніж кілограм. Це точно копія, це такий апарат, який власне там і літає. Ось це сонячні панелі, які заряджають, так його датчики, тут є антени, ось тут електроніка всередині. Да. Назар зізнається, спершу й не сподівався, що його політан зможе полетіти. Потім пророчив йому 1,5 року життя на орбіті, а минуло вже 7, і апарат досі працює. На другому курсі ми почали. Ну, хотілося б щось зробити таке. Ну, тобто ідея була в тому, щоб зробити щось таке і зрозуміти, що ти своїми руками щось робив таке, і воно залітає в космосі і працює. Політан-1 не виконує жодних завдань. Це був експеримент, як малюк почуватиметься в космосі. Але тепер це єдиний робочий український супутник на орбіті. Тепер у КПІ працюють над новою версією супутника. Четверокурсник Олексій відповідає за те, аби майбутній апарат міг фотографувати Землю. Орієнтація в цій місії надзвичайно важлива. Точно зорієнтуватись на Землю, щоб провести фотографування, отримати якісний знімок. Він може бачити, як поля розташовані, які їх площі, надзвичайні ситуації, як пожежі зафіксувати, повені і наскільки ця повінь обширна. Зараз у КПІ єдина в Україні лабораторія, в якій можна тестувати такі маленькі супутники. У цих камерах усе як у космосі – тиск, температура і навіть штучне сонце. От тільки зарплати в лаборантів геть не космічні. При наших символічних зарплатах мені незручно навіть називати, тому що порівняно з закордонними аналогічними лабораторіями у нас зарплата в 10 разів менше. Перший політан КПІшники запустили власними силами. Допомагали лише інноваційні фонди. Коштувало це $25 000. Із запуском нового супутника обіцяє допомогти держава. Але за умови, що уряд затвердить космічну програму і фінансування до неї. Якщо в тій редакції вона буде прийнята, то ми маємо там 8-10 важливих проєктів, в яких ми зможемо брати участь. Ми бачимо себе там. Це точно можу сказати. Студент Олексій теж майбутнє пов'язує з космосом, причому українським. Хлопець побував на стажуванні у США, брав участь у проєкті від НАСА, але повернувся на батьківщину. Тут надзвичайні є можливості, тобто студент може прийти і брати участь у створенні супутника. Як на мене, це неймовірна можливість в Україні. У тому, що Україна має на руках і можливості, і фахівців, переконаний кожен із наших героїв. Головне, кажуть, згадувати про це частіше, а не лише в річницю незалежності. Анна Філь, Олена Мендалюк, подробиці тижня, телеканал «Інтер».